Депутати сьогодні ламали списи довкола кандидатів у члени Центрвиборчкому. Попри блокування трибуни і опір опозиції, більшість таки звільнила голову ЦВК Володимира Шаповала з формулюванням досягнення максимального для держслужбовця віку. 25 травня Шаповалу виповнилось 65. Про те, як його на пенсію проводжали, Ольга Клюєва. Крісло у Центрвиборчкомі викликало нове парламентське протистояння. Щойно Рада проголосувала за звільнення голови ЦВК, опозиція пішла в атаку. Спокійно. Я прошу вас залишатися на місцях. Бійку хоче. Бійки не буде. Я прошу фракцію більшості відійти. Прошу всім відійти. Ніякої бійки не буде. Опозиція Володимира Шаповала на пенсію відпускати не хоче. У «Батьківщині» вважають, немає заяви від голови ЦВК, немає звільнення. Щойно ви голосували за зняття голови ЦВК Шаповала. Зі слів голови парламента він написав заяву. Вчора у засіданні голови Верховної Ради України голова комітету заявив, заяви Шаповала у Верховній Раді України немає. Це брехня. Заява тут не потрібна, переконані в регламентному комітеті. Достатньо того, що голова ЦВК дожив до 65 років і тепер автоматично не може обіймати посаду держслужбовця. Все решта – боротьба за вплив на Центрвиборчком. У нас почався 2015 рік. І кожен кандидат, який знаходиться в залі, кандидат президента, хоче мати своїх там представників. І чіпляється за будь-які технічні моменти, які просто несерйозні. Ви ж самі розумієте, що 65 років людині він вийшов на пенсію. Місце Шаповала в ЦВК займе Олександр Копиленко. Його затвердили цього ж дня. Процедуру призначення провели так миттєво, що поки опозиціонери скаржились на порушення при голосуванні, Копиленко вже складав присягу. Давайте побажаємо успіхів в роботі і чесної роботи. Ольга Клюєва, Анна Панова, Іван Єрмаков. Новини, телеканал «Інтер».